Листи кримсько-татарському правозахисникові еміру Усейну Куку написали в неділю у Києві. Захід відбувся в книжковому магазині в рамках міжнародного марафону на підтримку людей, несправедливо переслідуваних владою у різних країнах. Кому писати, визначає міжнародна правозахисна організація Amnesty International. Цього року адресатів списку шестеро. Емір Усейн Куку з Криму – один з них. У лютому 2016-го його затримали російські спецслужби за допомогою кримським татарам, яких переслідували окупанти. Звинуватили у причетності до терористичної організації та підготовки до насильницького захоплення влади. Еміру загрожує 25 років в'язниці. Марафон триватиме до 17 грудня. Марафон написання листів відбувається щорічно. До нього долучається понад 200 країн по усьому світові. Пишуть листи до людей, права яких були порушені. Ефект від цього безпосередньо – відчуття, що ти не сам, що ти можеш подолати проблеми. І за твоєю спиною півсвіту, який тебе підтримує. Тобто, в першу чергу, це моральна підтримка людей.